У березні у Дніпрі стартував соціальний проект «Університет третього віку» – програма для пенсіонерів, які хочуть отримати нові знання. Перший етап навчання триватиме до кінця весни, а в аграрно-економічному університеті – до кінця червня. Докладніше про проміжні результати, досягнення та плани проекту будемо говорити під час нашого ефіру із гостем студії. Директор департаменту із питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики Артем Неделько. Я вас вітаю, доброго вечора. Доброго вечора. Розповідайте, що це за проект «Університет третього віку». В нас є перший, другий, вже є третій. Ну, це проект, який створений був в Європі. Йому такому формату навчання вже близько 30 років. У нас в місті він започаткувався десь приблизно 10 років назад, але на такий рівень, як зараз, він вийшов лише цього року. Що він собою являє? Це навчання не в прямому сенсі того слова, як ми звикли в університеті для молодих людей. Це навчання, яке має на меті, по-перше, витягти людину, яка вже пенсійного віку, золотого віку, із чотирьох стін. Навчання, яке дає можливість їм спілкуватися з однолітками, розширити коло знайомих, урізноманітлювати своє дозвілля і спілкування. Ну, а також, як сьогодні я зайшов, поспілкувався із нашими слухачами, то вони, звичайно, відмітили таку особливість, яка для мене теж була цікава, що навчання от в університеті третього віку дозволяє їм знайти спільну мову зі своїми дітьми і своїми онуками, через те, що їхній світогляд розширюється, і вони стають більш сучасними. Ну, це дуже добре. Який вік, який там розпочинається, з якого віку, чи нема в мене? Є обмеження, як я вже сказав, це для людей пенсійного віку, це жінки від 55 років, чоловіки від 60 тобто, років. Тобто, якщо молодший, не приймають? Молодшого, на жаль, ми не можемо прийняти через соціальну направленість проєкту. Але старшого приймаємо. У нас найстаршому чоловікові 94 роки. Навчається. У вас 94 роки? Так, так, так. Жаль. Навчатися ніколи не пізно. І жінці 87 років. Це дуже вразливо. Як вони туди поступають? Чи здають екзамени, чи це тільки там мають бажання? Ні, звичайно, що екзамени здавати не треба в такому віці, тим паче, тому що, як я сказав, тут немає ні екзаменів, тут немає і сесії. Навчання, для того, щоб навчатися, необхідно просто здати свої документи до одного із територіальних центрів соціального обслуговування на місцях, в районах. Необхідно принести туди свій копію паспорту, пенсійного посвідчення і ідентифікаційного коду. Атестат не треба? Атестат не треба. Бо він різний у людей такого віку може бути, а може і не бути. Або звертатись прямо до нас на Мечникова 7, там, де знаходиться приміщення департаменту, і там вас теж будь-якого пенсіонеру і проконсультують на місці, і приймуть документи. А які спеціальності, за яким фахом вони можуть отримувати знання? На даному етапі у нас виділяються наступні факультети. Це факультет психології. 94 роки навчатися на факультеті психології, це дуже інтересно, мені здається. Ну, мені здається, що кожен вік, він має свої особливості при спілкуванні. І ми ростемо, і нам необхідно пристосовуватися до тих умов, які змінюються у навколишньому світі. Оскільки навіть 40 років назад уявити, що ми будемо говорити по якимось телефонам, які... Так. Не треба з собою тягнути дроти величезні. Все абсолютно змінюється, світ стає більш динамічним, тому психологія потрібна. І наступне, це у нас є факультет іноземних мов. На факультеті іноземних мов слухачі вивчають англійську зараз, німецьку, польську, і зараз відкриваємо іспанську мову.
цікаво для старших. А на яку спеціальність найбільший, ну, конкурс бажаючих? А от найбільше бажаючих якраз на іноземну мову. Мови. Так, комп'ютерні технології. Угу. Комп'ютерні технології в сучасному житті без них нікуди. Я от нещодавно спілкувався з одним із наших слухачів, студентів, якщо їх так можна назвати, і він мені сказав, що йому зараз соромно перед своїм онуком через те, що він його запрошує на Фейсбуці переглянути свої фотографії і поспілкуватися. Каже, діду, я тобі написав, а він не може туди зайти і відповісти. Тому і комп'ютерна грамотність, і тим більше зараз місто розвивається, в місті відкривається багато нових сучасних електронних сервісів. І це електронна черга в ЦНАП. Зараз поступово до кожної поліклініки відкривається електронна черга в поліклініку. Ну, треба користуватися сервісами онлайн оплати послуг за житлово-комунальні послуги. Ну, тобто, ми навіть розкриваємо користування терміналами, навіть терміналом тим же банківським. Так. Цікавий також факультет у нас агрономічний буде відкриватися. Це вже на звернення, які надходять безпосередньо від наших слухачів. Для дачників, я так розумію. І вони от хочуть навчитися, як правильно доглядати за квітниками, як правильно формувати ландшафт. Тому сподіваюся, що завдяки нашим активним мешканцям міста в золотого віку наші квітники біля наших будинків стануть набагато кращими. Та тільки дякуючи пенсіонерам вони існують сьогодні, мені здається. Так. Факультет мистецтва, там хоровий спів, рукоділля існує. Факультет здорового способу життя, на якому вчать як в дихальній гімнастиці, так і читають лекції, як правильно зорганізувати своє життя для того, щоб якомога довше залишатися в активній фазі і бути здоровим і активним. Багато напрямків, і зараз ми збираємо, постійно спілкуємося і постійно намагаємося додати. Факультет правознавства, він надає змогу відповісти на ті питання, які найбільше цікавлять. Це і спадкове право, це і надання допомоги соціальної, оформлення різноманітних соціальних, це субсидії. Багато спеціальностей, які ми зараз намагаємося розширити, дякуючи нашим партнерам, вузам, вже долучилося до нас 5 вузів, звернулося ще 2 вузів, допомагає. І викладачі саме з цих вузів, я так розумію? Викладачі з вузів, так, це професура, це і кандидати у нас є науки, і доктора наук, і доценти. Вони допомагають, так. Допомагає також, дякуємо, міській бібліотеці, її філіалам і будинку вчителя. Для студентів це навчання безкоштовне? Абсолютно безкоштовно, так. Ці кошти закладені в міському бюджеті. Ця програма була започаткована ще під час виборчої кампанії Бориса Філатова, і він тоді пообіцяв, що він продовжить її, і на численні звернення і відгуки, зворотній зв'язок від пенсіонерів, які нам телефонували і зверталися, ми продовжили цю програму і передбачили в бюджеті на 2017 рік кошти. Тому для всіх мешканців Дніпра віком, я повторюю, від жінок від 55 років, чоловіків від 60 років, які зареєстровані в місті, ця програма є безкоштовною, тому ласкаво запрошуємо. А скільки на сьогодні вже навчаються? На сьогодні 700 уже слухачів. Це дуже багато вже. Ну, я бажаю вам розвитку, нехай долучаються нові студенти, нехай вам грошей додають, щоб було більше і більше спеціальностей, і більше студентів. Дякую, дякую. Ми навіть літні програми започатковуємо, є гарна традиція у місті, багато хто пам'ятає про те, що ввечері по вихідним дням в парках міста повинен грати оркестр, музика. Тому ми започатковуємо такі танцювальні вечори для своїх слухачів. І десь з середини червня в парку Шевченка вже у нас буде перша площадка, на якій будуть відбуватися такі
чудові танцювальні вечори, дискотеки так, для золотого віку. І жива музика буде. Тому запрошуємо всіх, не лише тих, хто встиг до нас записатися, а взагалі всіх долучатися до активного життя і в золотому віці. Дякую вам. Дякую за те, що прийшли, за те, що робите. А я ще раз дякую нашому гостю. Артем Неділько. Говорили про соціальний проєкт «Університет третього віку».